У палаці спорту наразі закінчують підведення усіх комунікацій, тривають оздоблювальні роботи та монтують димовивідну та пожежну системи, розповідає заступник начальника управління капітального будівництва Хмельницької міської ради Дмитро Дмитрів. Додає, споруда повністю інклюзивна. Спорткомплекс матиме 4 зали фізкультурно-оздоровчої частини на 356 квадратних метрів кожен та глядацьку залу на 3 тисячі сидячих місць, балкони і саме спортивне ядро для різного рівня змагань. Враховуючи те, що тут буде передбачено спеціальне покриття, яке можна буде застеляти безпосередньо наше спортивне ядро, тут можуть відбуватися і інші заходи, такі як виставки, такі як концерти. Загалом тут планують навчати 20 видам спорту. 6 із них пріоритетні, розповідає начальник управління молоді та спорту міської ради Сергій Ремес. Це волейбол, баскетбол, тхеквондо, ВТФ, карате, вільна боротьба і гандбол. Це ті приміщення основної зали. Що стосується допоміжних приміщень, то планується використовувати одне з приміщень як тренажерна зала і зала для ігрова зона для дітей. Один мультифункціональний зал для занять єдиноборствами. Спеціалізований зал для фехтування і зал для настільного тенісу. З появою палацу спорту, каже Сергій Ремес, популяризуватимуть у місті нові види спорту. І ця спортивна зала дозволить розвивати такі види спорту, як флорбол, де є глядачі. Сьогодні у нас не дуже розвинутий бадмінтон. Я думаю, що і бадмінтон можна буде розвивати, відновлювати. Сергій Ремес додає, наразі у місті немає аналогів для проведення такого рівня змагань. Подібних залів немає і в області, говорить начальниця управління молоді та спорту облдержадміністрації Наталя Томусяк. Вважає, з появою палацу спорту спортсмени з Хмельниччини зможуть вийти на новий рівень. Саме такої спортивної споруди, яка буде вміщати в себе настільки насичена з різних видів спорту, на жаль, у нас області немає. Для змагань це взагалі ідеальна буде спортивна споруда. Також тут можна проводити навчально-тренувальні збори. Тут може тренуватися збірна команда області по підготовці до всеукраїнських змагань. До кінця цього року на зведення палацу спорту очікують ще 55 мільйонів гривень від держави. Цьогоріч на будівництво з міського бюджету взяли 17 мільйонів, з державного – 95. Загальна вартість будівництва – 282 мільйони. Але ця сума може збільшитись через зміни до проєкту, пояснює заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Переглядаємо проектно-кошторисну документацію. Є додаткові вимоги до звуку, які повинні відповідати європейським нормам, до світла. Це конструктивні в плані технологій. Наразі палац спорту буде мати дуже сучасні технології. Це і режим пропуску, випуску людей. Тобто звук, світло – це те, що фактично немає на сьогоднішній день жоден палац спорту в Україні. Це буде. Чиновник додає, при достатньому фінансуванні восени 2022 року у палаці спорту зможуть провести перший чемпіонат Європи. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.